Вертає мбеху назад, то що неудачно вискочило. Вискакує назад. Да, вискакує назад. Щось бат поїхав. Да, водитель бата, короче, все путем у него. Він з утра, короче, похмелився нормально, короче. Я звалив дождіше щось на чудить. Дихання в набахи вже не буде, блядь. У нього ще тип, блядь, не дві. Зараз де голка шийно. А як він вилазив оттуда, блядь? Я їм був по діру. Я йому кричу, Жака, ти живой, а он так газує, гусінь хуярит нахуй, там димить щось, блядь, ти чого, він газує, блядь. Я понял, що газує, значить, не все нормально. Блядь, добре, що не придавило. Я думаю, голову притиснуло. Головне, кричиш йому, блядь, он хуй слышит, понял, він газує. Блять, перевернувся, ще й газує. Он думає, не понял, що це хуйня. Щось не їде, блять. Я не знаю, що там. Може сильно пригну на трола, да? Поняв що-то? Ну, нахуєвши, коли вона почала напад. Бочина як уїбала об землю, його потом, блять, обрати. Ну, я сам еле отскочив, сука. Щас воно ще. Мості, що-то, траси, мості.